Вас вітає перематч Ліга брендів. Кашпіровський Ігор, гравець команди МФК УК. Ігоре, скажи, як вам сьогодні гра з одною з найкращих команд перематч Ліги брендів? Ну, гра була непростою, але я вважаю, що вона з нашого боку вдалася. Якщо раніше ми якби не могли сконцентруватися як слід, то на цю команду ми налаштувались, і в нас вийшло дати їм трохи бій. От, але, на жаль, ми програли, але сильна команда, нічого не поробиш. Мастера. Я бачу, у вас до цієї гри підключився Ігор Домбровський Денис, да, який не був, він дав вам динаміку в грі, моменти. Може, і завдяки цьому ваша гра сьогодні склалася набагато краще, тому що ну, він гарний гравець. Ні, Ден незамітно посилив сьогодні нашу гру. На жаль, в нього раніше не залучалось, але він підключився, забив три, віддав. Тобто ми вважаємо, що він посилив нас. Думаю, він так продовжить, і ми, може, і виграємо ще за ці ігри, що залишились. Ну, я бажаю вам виграти і почати вигравати в парі матч Лізі брендів. Попереду ще останній тур, та ще й плей-офф, тому удачі вам. Дякую, дякую.